Всім привіт! Записую відео для тих, хто зараз відправляє свої сім'ї з малими дітьми, з жінками, які деякі навіть ще погано вміють їздити і так далі на цих електромобілях і взагалі на Теслах в Європу. Ви їх відсилаєте, даєте їм тільки один адаптер тип 1 і навіть там їм розказують, що все нормально, по Європі будете заряджатися. На жаль, Європа — це не Україна, тут немає жодної станції, яка може заряджатись від тип 1 в цих офіційних адаптерах, які Тесла видає разом з автомобілями, тип 1 на американську Теслу. На жаль, в Європі це не працює. Вже четверта родина, навіть п'ята, яким я це все пояснюю, які стоять на заправках по 20 годин на готелях, по добах чекають і добираються по 3 години. Ви вже бачили, може, в мене на Фейсбуку в сторіс, як першій родині ми допомогли, дали такий адаптер. Ми знаходимося в Варшаві на суперчарджері. Маємо тут біженців з України, з Києва, приїхали на українській Теслі. Ви, може, бачили, там писав Канас, ну він в Фейсбуку Канас, але так, Гаєль, ну так, він вже 8 років в Україні, має жінку українку, дитина там, сестра їхня в машині, їх четверо, вони пересікли груші в границю і 4 дня добирались до Варшави, тому що не було, був тільки адаптер тип 1, адаптер і все. Ми приїхали, перевірили тут, дозволю, пройду. Дивіться, зарядка йде, капітально суперчарджер заряджається, 30 хвилин залишилося, вони стояли по добі на суперчарджера. Адаптер є, підійшов, і дуже добре, що автомобіль не був заблокований, суперчарджер працює, все гарно, і Тесла тим більше зробила там декілька безкоштовних і так далі, так що будуть вже їхати, де їм там потрібно, я дуже задоволений. Зараз по-польську скажу. Так, зараз по-польську będzie mówił. Bardzo dziękuję, Łukasz, jesteś mistrzem, naprawdę. Już pierwsza rodzina pomogliśmy, teraz oni będą wjechali, gdzie im tam potrzeba. Już nie będą czekali po 8 godzin z dzieckiem i po 10 i po 20 gdzieś tam na hotelach i tak dalej, także działamy mocno. Дуже дякую Лукашу Новінському, який надав таких 5 адаптерів тип 2 на американську Теслу для DC, тобто для зарядки на суперчарджерах і через ЧАДЕМО. Тепер розказую. Головне, що якщо у вас європейська Тесла і ви їдете в Європу, питань немає, можете виключати це відео, ставити лайк за те, що зберіг ваш час і насолоджуватись, якщо можна в такий час насолоджуватись поїздкою по Європі Теслою. Якщо у вас американська, тоді у вас має бути або американський ЧАДЕМО, або європейський ЧАДЕМО плюс зарядка. Така вона виглядає, тип 2 на американську, тільки DC, тобто на вал-конекторах, на вал-боксах, на таких зарядках AC, на трьохфазових ви не зарядитесь, ви просто спалите ту зарядку, і це ні до чого не приведе. Навіть як ви на Грінвею, або десь на інших станціях великих, де є і CCS, і ЧАДЕМО, і тип 2, підключитесь до тип 2 через такий адаптер, прямо ток DC, ви спалите ту цілу зарядку, і люди не зможуть навіть після того заряджатися на CCS і на ЧАДЕМО. Відповідно, або маєте бути у вас включений суперчарджер, ви добре знаєте, і в моєму відео бачили ці всі відео про чорний список, про те, що виключають суперчарджер і так далі. Як ні, то подивіться, я тут залишу силочку на те відео. І якщо у вас адаптер, якщо у вас суперчарджер включений, ви зможете через такий адаптер спокійно заряджатися на всіх суперчарджерах в Європі. Від сьогодні ми отримали повідомлення вже на всіх суперчарджерах в Польщі безплатна зарядка. Раніше було тільки те, що в Жешові, в Шебовіську безкоштовний, зараз безкоштовні заряджання на суперчарджері по всіх суперчарджерах в Польщі. І декілька там є в Румунії і ще десь, ті, що ближче до границь з Україною. Також в Польщі дармові Ioniti, це їх небагато, їх там 2 чи 3 станції, але все рівно вони є, по 350 кВт заряджають, там є тільки CCS. На ЧАДЕМО і через такий адаптер тип 2 ви не зарядитесь, на жаль, якщо у вас європейська Тесла, можете теж спокійно заряджатись на Ioniti, теж це безкоштовно. Далі, Greenway, найбільша сітка зарядних станцій в Польщі, теж
для біженців з України надає безкоштовний заряд. Що для цього потрібно? Зареєструватися, додати карту, там знімуть один долар, потім назад повернуть на цей driver.greenway.com.pl. Якщо що, я нижче в відео дам силочку, де зареєструватися. Зареєструйтесь там, не потрібно ніяких карт, нічого, просто спокійно дивитесь, як на тому, до речі, драйвер, як ви вже зареєструєтесь, можна буде лого залогуватися, і вам покаже карту, де ці зарядки, де все, але обов'язково у вас має бути і аплікація PlugShare, на ній теж всі ці зарядки Greenway є, теж безкоштовно. Все, що вам треба зробити, або позвонити до них і по-англійському сказати, що я біженець, будь ласка, зробіть мені безкоштовні зарядки по Польщі, або написати до них на bok.greenway.com.pl. Бок – це бюро обслуги клієнтів, мапка. Собачка. Я вже путаю по польську мапка, по українську собачка. І теж вам буде безплатна зарядка. І зараз так. Зараз до мене приїжджає ще одна сім'я, молода жінка з двома дітьми малими. Це вже третя сім'я, яка робить помилку, які їдуть на офіційний сервіс. На жаль, вони не можуть допомогти з американськими Теслами. В них немає таких перехідників. Ці перехідники робляться неофіційно, щоб ви це розуміли. Все, що вони там можуть, це продати вам чадемо європейське, але це все, що вони можуть зробити, і їх немає зараз на стані. Замовляти і чекати тиждень мінімум. Тобто, щоб ви розуміли. Ми вже для двох знайшли, зараз ще для одної пані Юра з Білорусі поміг. Дуже тобі дякую. Вже вони купили. Дуже дякую офіційному сервісу, що вони зарядили на цілу добу, поставили той автомобіль, бо вона приїхала на нулю до них, до сервісу, і потім пішли відпочивати десь в готель до знайомих. І зараз вони вже їдуть сюди на цей суперчарджер. Зараз ми спробуємо, може все-таки працює суперчарджер, тому що ми перевірили, дівчина не знала як. Мама, я взяв трубку, скомунікувалися з Павлом сервісу, він сказав, що, на жаль, в цьому автомобілі виключений суперчарджер, але ми все-таки зараз перевіримо, може все-таки запрацює, я не знаю. Побачимо. Якщо ні, то просто вже чадемо в неї є європейський, вона то з'єднає з адаптером, який вам тільки що показував, і може спокійно доїхати, де їй там треба, до Німеччини чи десь, щоб спокійно це страхіття пережити, яке зараз діється на Україні. Я багато говорю, вибачайте, але просто накипіло скільки, що неможливо. Зараз до мене ще сюди вже їдуть два поляка, які є знайомі, теж дві родини в переїхали вже в Європу, але одні сидять в Чехії, хіба під Прагою, теж не можуть заряджатися, доїхали, теж заряджались 5 днів десь невідомо де, на яких просто від розеток, то перейшли до них, бо я провірив, у них суперчарджер включений. І другий, Юра, теж має американську Теслу з України, він теж зустрів одну родину на Іксі, в них теж американська, теж немає цього адаптеру. І зараз ще один чоловік приїде від них знайомий, теж дасть, бо в нього перевірили, бо Юра вже провіряв, він їм зарядив повністю машину через свій адаптер, поїхав далі, то вони так хоча б трошки ще просунулись далі, куди їм треба, і будуть чекати на цей адаптер. Тобто, в мене ще залишився тільки один. Лукаш Новінський дав мені 5 адаптерів, вже 4, я сьогодні роздаю, залишиться тільки один. Хто буде їхати на Варшаву з біженців, родина з американською Теслою, звертайтеся, постараюсь допомогти. Добре, хіба вже їде пані, зараз будемо нагрівати далі. Так, перший адаптер вже їде до Чехов, до родини з України. Так, є. Так, Ярик тут їм перекаже все, так що працюємо. Дякую, Лукаш. Дякую дуже, Лукашу. Дякую. Окей, дякую. Так, приїхала родина з України, наступна. Провірили ми назад, суперчарджер не працює, так як і казали на сервісі, ми перевірили, він не працює, тому вже куплений є адаптер чадемо європейський, і вже я вставив цей адаптер американський, який Лукаш нам дав. І відповідно тепер вже родина зможе заряджатися швидко. І це ще я узнав, що машина після переїзду через границю почала дуже скрипіти спереді підвіска,
І поки на сервісному центрі заряджали її на добу, дуже дякую хлопцям, що вони безкоштовно взяли це все, зробили, то вони ще направили підвіску. Тепер нічого не скрипить. І пані Руслана просто була дуже здивована і шокована, що так це все вийшло. Так що вона, можна сказати, розчулена від роботи польського сервісу і того, що вийшло це все організувати. Тепер вона спокійно доїде з родиною, де їй потрібно. Так, хто ще не знає, в Варшаві на -5 там суперчарджер. Виходить, треба пройти трошки, щоб дійти до ліфта, бо такі, як ви будете побирати білетики, то треба буде їх заплатити, щоб ви розуміли. На жаль, цей вплатомат не працює. Треба йти до ліфтів і підніматися на лобі до рецепції і платити за... Це виходить, -5, це де ми знаходимося. Треба на лобі. Дивіться, 15 хвилин безкоштовно, потім кожна колейна година по 10 злотих. Ну, це тисяч 2 євро. Все, я адаптер передав. Пані зараз, вона там малого поки займається з ним, бо проснувся. Оплачу білетик. Вийдуть на вулицю, покажу, зареєструємося в Greenway, щоб було безкоштовно. Щоб вона могла доїхати і поїдуть далі. І зараз ще один підійде хлопчина, який теж передав йому передостанній адаптер. Теж родина чекає там, де. З автомобілем без адаптера. Все, всі три перехідника передав людям. З родини з України, які ви бачили на суперчарджері, заїхали тут неподалік на Greenway. Зареєструвалися не відразу, я думаю, сама б вона, напевно, не розібралася, бо там дуже треба поставити багато галочок і так далі, і так далі. Ну, але можна було б все зробили, позвонили там на ту підтримку, запитали, чому, що, в чому проблема, що там не відбулося. Там треба всі галочки повідзначати і телефон верифікувати, і підтвердити свій мейл. І тоді тільки розблоковується аккаунт, і після того вже можна спокійно заряджатися. На початку я свого аккаунту підключився, провірили, чи взагалі працює такий тандем європейський, чи демо, і той адаптер тип 2 DC, все працює. Провірили, і після цього позвонили на службу підтримки, оформили цей аккаунт новий пані Руслани, що це є біженці, що це з України. Відповідно, він там все це відзначив і, звісно, безкоштовно. Тепер будуть зарядки по Польщі на Greenway. І після того спробували підключитися ще раз уже з її аккаунту. Все запрацювало, все працює. Все, я їду додому. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, задавайте запитання. І бажаю вам мирного неба над головою. Що все буде.